Що з часом, коли українське суспільство буде готове до цього, то церква прийме рішення і перейде на 25 грудня. В кишені зараз телефон це все. І тому ми, як церква, повинні бути присутні і там. Церква це є ж український народ. Є певні особистості на місцях і у владі, які намагаються нам перешкоджати, привозять молодих людей, які створюють бійки. Лякають місцевих жителів, не буду називати деяких олігархів, які фінансують ці процеси. Я переконаний, що не буде повномасштабної війни. Успіху Путін в Україні не буде мати ніколи. Три роки тому українська церква стала незалежною. Що змінилося з того часу? Яким церква бачить своє майбутнє? Що думає про війну, діджиталізацію і дату святкування Різдва? Про це ми поговоримо з митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм. Тож скажіть, будь ласка, ваше блаженство, три роки минуло, відколи Україна отримала Українська церква, отримала Томус, що ви вважаєте основним досягненням ПЦУ за цей час? Ми довго йшли до цього, практично 30 років. Українська церква боролася за визнання свого автокефального статусу, і протягом останніх три роки теж триває боротьба. Боротьба щодо становлення незалежної визнаної автокефальної православної церкви як однієї серед інших помісних православних церков, яка займає своє почесне 15 те місце в диптиху. Протягом цього часу було багато викликів, було багато випробувань, які ми достойно пройшли. Ми зберегли як церква єдність. Ми Утверджуємось, ми маємо підтримку з боку українського народу, і це головне. Бо церква є тією духовною основою української держави і покликана задовільняти духовні потреби свого народу, українського народу. Тому ми відчуваємо цю підтримку вона є високою підтримкою. Якщо в Україні є більше 70% православних, то загалом більше 50 згідно різних соціологічних опитувань. Є прихильниками, є вірними православної церкви України. Це надихає нас далі рухатись, трудитися. Ось ви говорите, що від народу підтримку відчуваєте. А чи відчуваєте ви від підтримку від держави, які зараз відносини з керівництвом держави, з Володимиром Зеленським? У нас добрі стосунки з українською владою і з президентом і з урядом і з Верховною Радою. Тобто, ми маємо добрі конструктивні стосунки. Але підтримка є підтримка. Звичайно, що керівництво держави добре ставиться до Православної церкви України, допомагає сприяє в її розвитку, але є певні особистості на місцях і у владі, які намагаються нам перешкоджати в цьому. Перешкоджати щодо реєстрації перереєстрації тих парафій, які переходять з боку Московського патріархату до Православної церкви України. Більшість загалом влада намагається допомагати. Але є певні персонажі, які зараз, можливо, і не мають вже певних повноважень, які підтримують відкрито російську православну церкву в Україні. З приводу переходів динаміка сповільнилася. Якщо за перші два роки, здається, близько шести сотень парафій приєдналися до ПЦУ, то за цей рік скільки? Ну, загалом близько 700 парафій, бо і зараз є. Це поодинокі випадки в різних областях України, є переходи, але, на жаль, ми спостерігаємо, що немає бажання з боку місцевої влади перереєструвати статути. Зараз є багато громад, є багато священнослужителів з боку Московського патріархату, які звертаються до нас, які готові прийняти відповідне рішення, але у них є певний страх. Вони володіють майном і вони би бажали, щоб цей перехід відбувся. Спокійно. Тобто, як говорив мені один священник, якщо би просто змінити вивізку на храмі, то я готовий і завтра це зробити. Але оскільки будуть труднощі, будуть перепони, будуть з боку Московського патріархату і гоніння певною мірою, ми бачимо, як вони роблять цю картинку навіть на Західній Україні привозять молодих людей, які створюють бійки. Лякають місцевих жителів за кошти приїжджають, не маючи жодного відношення до цієї громади. І це ми аналізуємо і бачимо. А також останній час, протягом цих двох років, останніх, по кожному переходу, по кожній парафії йдуть судові тяганини. Тобто, з боку Російської православної церкви подано до судів, ну, вони вважають, що цей перехід був неправомірним. Але 99% всіх позов, які були з їхнього боку, ми виграли. І це свідчить про те, що ми на правильному шляху. Я завжди говорив і повторюю про те, що ми хочемо, щоб ці переходи відбувалися в мирний спосіб. Ми не хочемо протистоянь, ми не хочемо боротьби. Бо зараз в цей непростий час війни на сході України. Ми не маємо права створити ще один внутрішній релігійний фронт. Але держава, але держава повинна забезпечити, щоб ці переходи були мирними. Бо є ті постаті і організації, які намагаються дестабілізувати цей процес. Він є мирним. Про яких постатей, про які організації саме ви говорите? Ось коли ви якраз згадували теж на початку про тих, хто з боку державного керівництва заважає, і зараз хто, хто саме. Ну, є різні світські організації, такі як Маріан, не буду називати. Деяких олігархів, які фінансують ці процеси, я думаю, що їхні прізвища всім знайомі, вони заробляють кошти на українцях і потім використовують для того, щоб боротися за вплив тут в Україні Російської православної церкви. Але це завершиться єдністю, загальною єдністю православних в Україні. Це час. Ми пройдемо ці випробування, ми об'єднаємось всі. Зараз чергове загострення на українсько-російському кордоні. Ем, є навіть загроза нового вторгнення Росії, про неї говорять. Що церква в такий момент може зробити для вірян, що вона може зробити для українців? Ми бачимо справді, що з боку Російської Федерації, з боку Путіна, є певний шантаж, є намагання залякати українців, і це вже не перше вторгнення. Це вторгнення відбулося ще в 2014 році. Це тільки ідея якби, ескалація тих процесів, які відбуваються вже протягом восьми років. Але я переконаний, що не буде повномасштабної війни. Бо українці сильні, як нація. Ми засвідчили в 2014 році, бо всі вважали, що які плани були в Росії, що вони взагалі захоплять весь Південний Схід України, але цього не відбулося. Ми засвідчили. Що ми вміємо боротися за свою українську землю, і ми будемо до кінця боротися. Скільки наших військовослужбовців вже декілька тисяч, більше чотирьох тисяч віддали за того, заради того, щоб ми мали свою єдину українську державу, щоб ми могли спілкуватися своєю рідною українською мовою, тому і надалі успіху Путін в Україні не буде мати ніколи. Ми здолаємо агресора. Який намагається нас поневолити і фізично, як ми бачимо, і духовно. Ми перебували більше трьох століть в духовній окупації, не маючи своєї визнаної єдиної Української православної церкви. Зараз ми це маємо, ми маємо великий дар свободи і незалежності. І як українці ми повинні це цінувати і розуміти, що це справді великий Божий дар. І тому ми повинні зараз зберігати єдність для того, щоб протистояти ворогу і разом досягти. Спільної перемоги питання ще одне здавалося б про дуже далеку Африку, але водночас, як виявилося, близько до України у 2019 році Олександрійський патріархат визнав українську помісну церкву. Тепер РПЦ через якраз ось це визнання створює в Африці свою власну структуру патріарший екзархат. Що відбувається? Що це може означати для України? Це якийсь сепаратизм місцевий серед африканських церков, але все одно прив'язка є до України. Що це означає для нас? Що нам говорили про вторгнення Російської Федерації на територію України, про ті загрози, які ми переживаємо як церква? Ми це відчуваємо вже більше тридцяти років. Як держава ми з цим стикнулися більше вісьми років. З цією агресією. І зараз ми бачимо певне вторгнення російської церкви на канонічну територію Олександрійського патріархату, який визнав томос про автокефалію Української православної церкви. І це є певною помстою російської православної церкви Олександрійському патріарху. Ми бачимо, що патріарх Кирило подібнюється президенту Путіну. Як Путін діє, так і. По таких же лекалах діє зараз Патріарх Кирил з боку Російської православної церкви. Якщо вони не можуть вплинути, то вони намагаються ділити, вони намагаються за певні ресурси купляти певних кліриків, тому що розділення всередині Олександрійського патріархату як такого немає. Такі дії російські вони можуть вплинути на визнання іншими помісними церквами нашої української Я думаю, що так. По інші церкви, які зараз аналізують, очікують, щодо прийняття певного рішення, вони зважатимуть на ці дії, які зараз спрямовані на розділення взагалі православ'я. Які це церкви? Болгарська, грузинська? Так, зараз питання стоїть на порядку денному в Румунській православній церкві, в Болгарській, в Грузинській, в Албанській і інші теж. Єрусалимська церква, вони вичікують. Їм потрібен час для того, щоб прийняти відповідне рішення. І тому такі процеси, які зараз відбуваються у православі з боку агресивні дії з боку Російської православної церкви, я думаю, що вони посприяють визнанню тому супровод української церкви. Вони навпаки посприяють, посприяють, тому заважати... що таке беззаконня не може бути підтримане іншими церквами, бо це є порушення канонів, це є порушення канонічного порядку. Буття церкви загалом, яке існує вже більше, ніж півтора тисячі років. Коли тоді можна чекати визнання? Це важко сказати і прогнозувати. Невдячна справа, але з Божої допомоги, я думаю, що в майбутньому протягом наступних років ми отримаємо визнання з боку інших помісних православних церкви. Це питання часу тільки. Недалекого часу. Сподіваємося, в УГКЦ говорили, що можливий приїзд до України Папи Римського. Якщо такий візит відбудеться, все ж таки. Ви сподіваєтеся на зустрічі з Понтифіком? Є певна традиція. Україна є зараз канонічною територією Православної церкви України, то перед тим як відбувається візит, його узгоджують із цією церквою. Поки що нам не знаходило. Певних сигналів щодо візиту. Ми чуємо тільки засоби масової інформації про те, що повинен відбутися. Це вже не перший візит. Але 20, 20 років тому був візит Івана Павла II до України. І в той час українська церква підтримувала цей візит. Ми знаємо, як ставилася Московська церква. Вони протидіяли, вони проводили різні мітинги проти. Думаєте, зараз теж буде протидія? Я не знаю наскільки буде протидія, але з боку нашої церкви немає заперечень. Ми готові прийняти, ми готові спілкуватися. Ми не проти візиту до України Папи Римського. Церква діджиталізується на восени, восени цього року. З'явився застосунок Моя церква від Православної церкви України з календарем, молитвами, новинами з релігійного світу. Як ви думаєте, чи можливе колись таке, що спілкування з Богом перейде в онлайн? Ми, як церква, намагаємось використовувати сучасні технології для блага наших вірних. Оскільки сучасні технології розвиваються дуже швидкими темпами, основному молодь знаходиться в соцмережах? Кожен вірний володіє. Певними гаджетами, телефоном, в кишені зараз телефон це все. І тому ми, як церква, повинні бути присутні і там, бути таким духовним острівком підтримки кожного вірного. Тому ми не цураємось сучасних технологій, а навпаки, намагаємось їх використовувати для проповіді онлайн. Зараз і богослужіння можна побачити. Із кафедрального нашого Михайлівського собору, онлайн, і в соцмережах, і через телебачення, тобто в цей час випробувань цією невидимою, але небезпечною коронавірусною хвороби є потреба в цьому. Звичайно, що краще перебувати в храмі на молитві, але коли це певною мірою є небезпечно, щоб зберегти життя особливо старшого покоління, то церква йде на поступки. Ви порадили і... зараз людям краще послухати проповідь онлайн чи богослужіння онлайн, аніж жити до храму? Ну, загалом, той, хто має можливість, він повинен відвідувати храм. А хто не має такої можливості, є певний страх, то звичайно, що він може користуватися послугами е сучасних технологій і бути присутнім під час богослужіння, хоча дистанційно це можливо. Про традиції. Зараз багато говорять про дату святкування Різдва. Виникла навіть така трохи плутанина. Роз'ясніть ваше блаженство, коли святкувати Різдво. Всі святкують 25 грудня. Ми святкуємо також за традиційним юліанським календарем 25 грудня. І неправильно говорити про перенесення святкування з 7 на 25. Тобто ми можемо тільки об'єднати цю дату з різними календарями. Якщо з часом, коли українське суспільство буде готове до цього, то церква прийме рішення і перейде на новоюліанський календар, це буде теж 25 грудня. Але 7 січня це за григоріанським календарем вже виходить. Бо дата змістилася протягом цього часу. Ми не проти цього. Але ми, як церква, не можемо допустити чергового розділення. В Україні так багато розділень зараз. Нас намагаються збоку вороги розділяти за різними ознаками. За церквою, за мовою. І зараз, якщо ми прийняли би рішення, ми б розділили українське суспільство. Але в майбутньому, якщо ми будемо вести просвітницьку роботу, то я так прогнозую, що протягом наступних десяти років, але це буде видно, бо вже протягом останніх. Трьох років, чотирьох ми бачимо певну динаміку, але дуже слабеньку динаміку тих, які бажають цього. Є дуже малий відсоток тих, які святкують тільки 25 грудня за григоріанським календарем. Але більшість це більше 60%, там по різних соцопитуваннях це близько 70%, хочуть святкувати тільки 7 зараз, січня. І тому, коли більшість буде готова до цього, церква прийме відповідне рішення. Ви орієнтуєтесь на суспільство. Ну так. А церква це є ж український народ. Ще одне питання для суспільства важливе. Кого чекати на Новий рік на Різдво Святого Миколая, Діда Мороза чи Санта Клауса? Святого Миколая. Ми святкуємо в Україні 19 грудня. Але повинні розуміти це щодо календарної реформи. Якщо ми змінимо календар, то це стосується і зміни всіх інших свят, дати святкування. Вже не буде 19-те. Треба відняти 13 днів. Це буде вже 6. те Тобто Святого Миколая та Дубає. Святого Миколая буде, буде вже 6 грудня тоді. Треба посунути всі святкування. Перехідні є. Святкування не перехідні. Не перехідні на 13 днів назад змінити дату. Це всі повинні розуміти, що покрову ми не будемо святкувати 14 жовтня, а будемо святкувати вже 1 жовтня. Треба відняти 13 днів. І тому такі реалії, до яких ми повинні поступово звикати. А щодо Святого Миколая, то це одна реальна історична постать. А Дід Мороз і Санта-Клаус це не реальні постаті, це не історичні постаті, це штучно вигадані свого часу. Дід Мороз це в радянський період атеїстичної доби був придуманий, бо Російська імперія чи вже Радянський Союз намагався замість релігійних постатей і свят, Придумувати свої так звані постаті і свята. І тому був придуманий Дід Мороз Санта Клауси також похідне від Святого Миколая. Але реальною постаттю є святитель Миколай, якого ми всі любимо, шануємо, очікуємо подарунки, і діти, і дорослі. Тому цю традицію ми повинні також зберігати і розуміти, що було привнесено штучно. Для того щоб замінити і що є реальним, що постать Святого Миколая є реальною історичною постаттю, е який є прикладом для кожного із нас, що ми повинні творити добро, проявляти справи милосердя, любити своїх ближніх і допомагати їм. Ще одне не менш важливе суспільне питання: чи обов'язково на водохреще, яке в нас незабаром уже. Пірнати в ополонку, аби змити з себе всі гріхи. І це не обов'язково. Це зараз новітній час. Ну, протягом 20 років незалежності виникла така певна традиція пірнати на водохреща в ополонку. І нібито під цим виглядом відбувається вмивання гріхів. Але це насправді не так. Тому церква не забороняє. Але і не підтримує цю традицію. Потрібно відвідати храм, потрібно покаяти своїх гріхах, стати кращим, допомогти ближньому, проявити любов до тих, які нас оточують, а таких дуже багато. Це є головним. А пірнати чи не пірнати це така вже звичайна традиція, яка не має стосунку до цього свята безпосереднього. Ну і наостанок просимо вас привітати наших глядачів із Різдвом Христовим прийдешнім, і, можливо, якісь настанови дасте на весь наступний рік. Я бажаю, щоб Господь і в наступному році не полишав нас своїй благості. Рік, що минув, він був складним, але ми не знайдемо в історії будь-якого року, який був би не складним роком. Ми завжди прагнемо чогось кращого. Але все більшою мірою залежить від нас. Якщо буде любов, то в нашому житті в майбутньому все буде розвиватися так, як це потрібно і необхідно. Ми, як люди, завжди просимо більше про земне, забуваючи про духовне. Ми настільки обтяжені, що не маємо часу навіть інколи здійняти свій погляд до неба і звернутися до Бога з подякою найперше, бо ми дякуємо за те, що. Відбулося добре і благе минулому році, і просимо благословення наступні дні нашого буття в новому вже 2022 році. Спасибі вам величезне за такі світлі слова і за світлу розмову. Дякую Вас також вам. з Різдвом Христовим. Спасибі. Дякую, Христос народжується.